У Сенаті США домовилися про остаточне затвердження законопроекту, який посилить санкції проти Росії. Про це повідомило американське видання «The Hill». Напередодні Палата представників вже підтримала відповідну норму. Попри це, в документі лишалися суперечливі моменти. Дійти згоди не вдавалося щодо Північної Кореї. Голова Комітету з питань міжнародних відносин Боб Коркер заявив, що розбіжності здолали, і тепер документ мають проголосувати і віддати на підпис до президента. І нагадаю, новий законопроект передбачає посилення санкцій проти Росії, Ірану та Північної Кореї, а також обмежує президента в можливості одноосібно скасувати санкції.